Добрий день, дорогі друзі! Ви на занятті з польської мови. І сьогодні з нами, як завжди, пані Марина Ланчук, якій я з радістю передаю слово. Вітаю вас, вам слово, будь ласка. Добрий-добрий день, день добрий. Так, ви вже знаєте, як ми вітаємо друг друга по-польськи. Так, день добрий. Надіжу вас, що у вас все добре, що у вас були якісь вихідні, добрий у вас був час на тих вихідних. Так, у нас були такі, скажімо, канікули трохи, то з вами ми не зустрічалися минулий понеділок, так, бо у нас був таке свято, було День флага, і потім був День Конституції, такі свята державні, коли школи закриті, так, все закрите, всі заклади закриті, і то дуже-дуже багато поляків, ну і хто проживає на території Польщі, десь кудись їхали, відпочивали, якщо була погода у кого хороша, то просто так ходили, гуляли, ну, звичайно, якісь були урочистощі, так, на День флага, ну і то так у нас трошки не вдалося в понеділок. Але сьогодні дуже-дуже рада вас бачити. Ну і будемо починати, так? Якщо у кого є якісь питання, так? То зразу можете щось запитати, так? Щось можете запитати у мене чи у Тетяни, да, у пані Тані нашої. Так, і у Златочка вашу бачу руку. Якщо питань не буде, то ми будемо переходити до непосередньо до нашої праці, до нашого заняття, так? Добре? Я хотіла сказати пані Тетяні, що вона надала, ну, не тому дозвіл соорганізатора. А, я надала не пані Марині, да? Нічого страшного, зараз ще й пані Марині надаю, а заберу в іншого учасника. Да. Добре, дякую тобі, Златочка, ти була уважна, да, бо я поспішала. Угу. Але то не шкоджі, так, то нема нічого страшного, так, нічого нема страшного, що так у нас вийшло, так? Добре, я надію, що ви передивляєтесь наші записи, наші там конспекти, хто пише, так, хто вже постарше, хто такий наймолодший, то, може, не всі у вас записи є, але старайтеся писати, що ми кажемо, що ми розповідаємо, бо я розумію, не у всіх той самий вік. Так, і я не можу, наприклад, давати вам програму для дорослих діточок, бо є діти, які трохи менше. Тому якось так будемо все разом робити, так? То давайте і ви будете вдома повторювати, і чим частіше ви повторюєте, тим для вас буде краще, так? Тим у вас польська піде і далі, так само, як якісь інші мови, так? Якщо ви будете повторювати їх кожен день, якщо ви їх повторюєте тільки, наприклад, коли у нас уроки, ви відкриваєте зошит, ну тоді трохи буде складніше. Ну добре, але так чи інакше, розпочнемо ми наше заняття. І сьогодні знову будемо читати, вспоминати, що ми робили. Сьогодні ми з вами побалакаємо за погоду. Ви розкажете, яка у вас в місті погода. Я розкажу, яка у мене погода, наприклад, так. І сьогодні ми навчимось з вами, вже таке візьмемо дієслово «бути», так. Бути існувати, як ми його будемо відмінювати. Бо в польській мові треба відмінювати, навчитись відмінювати дії слова. І тим ми сьогодні будемо вже з вами займуватися, так? І трохи сьогодні поговоримо за якісь містечки, так? Добре, поїхали. Ну, тобі, Златочка, ручка, чи то вже була ручка, може, я щось не добачила, чи якесь питання? Я хотіла сказати, що я це сьогодні перший раз тільки підключилася. Нічого страшного, нічого страшного. Бо я не встигала, тому що у мене англійська ще на 16:20. Я сьогодні відключуся в 16:20, тому що у мене англійська. Добре. Хто перший раз взагалі, не бійтеся, не переживайте. А може вам так одразу буде, ну, трохи незвично, як ми читати будемо, так? Не розстраюйтесь,
Поволі-поволі будемо тоді щось повторювати, букви, може тоді кого більше набереться, будемо букви окремо. Ну, побачимо, так? Зараз підемо так, як по плану йдемо, так? А там будемо дивитися. Добре, то я попрошу пані Тетяну нам відкрити файл, який називається «Різне». Угу, гаразд, відкриваю. Так, дякую. Там у нас будуть різні завдання. Так. Чи видно вам уже? Так. Так. Видно? Добре, дякую. Видно. Добре, дуже дякую. Всі знаємо, можливо, трішки більше, можливо, ось так. Ми зараз прочитаємо, так, коли ми зараз діалоги прочитаємо, а потім трохи зузимо, бо там нам треба по колоночкам дивитися. Добре. Добре, зараз ми будемо з вами читати діалоги, так? Почитаємо. Я знаю, що ми їх читали, ще раз прочитаємо. Хто хоче почитати? Там є діалоги, да, там. Давайте з бажаючи. Так, Аріна бачу. Лілічка. І ще Лілічка тримає ручку. Ну, давайте, дівчатка, давайте і почитаємо. Так? Так. Аріна хай у нас буде читати Клара. Так? А Лілія буде у нас читати Наташу. Добре? Так, Аріна, тільки я не знаю, не чую. Зараз Лілія. Уже вона на зв'язку з нами, просто ми її не бачимо. Добре. Аріна, ну зачинаємо. Скомп єстеш? Єстем з України. А ти скомп єстеш? Єстем з Англії. Добре, ну ти так все одразу, так, Аріна, добре. Ладно, і останнє. Амарик? Амарик єст з Польщі. Польське, добре, ну ти весь діалог перечитала, добре. А сконт єстеш, зараз я тільки буду питати, да, сконт єстеш, то що то ми питаємо, сконт, то як ми перекладаємо, сконт? Це якби звідки. Звідки ляти, да, звідки ляти. І Наташа каже, що вона з України, єстем з України, так? То ви всі можете сказати, якщо вас хтось запитає, сконт єстеш, то кожен за себе може сказати «єстем з України», так? Я, наприклад, якщо в мене ви запитаєте «скомт єстеш», то я так і буду відповідати, як у вас написано «єстем з України», бо я є з України, так? Я народилася в Україні і так жила там в період, так? «Єстем з України». І коли я хочу когось далі запитати, наприклад, ми там десь зустрілися, так? То я питам «а ти скомт єстеш», так? То я до кого ще... Звертаюся і питаю, а ти звідкіля? І, наприклад, якась моя колежанка, так, колега, мові, єстем з Англії, чи хто є, з якої країни, так? Зараз на країни ще подивимося. Не споминаю, я пам'ятаю, ми з вами дивилися, ще трохи почитаємо. Другий діалог у нас Ліліана, Лілія буде читати, і пані Тетяна, хто ще? Андрійко тримає ручку. Андрійко, добре. Ну, там якась секретарка і пан Санчес. Підожди. Діалог другий, так. Там, де пан Санчес, то будеш якраз ти, Андрійко, читати, а секретарка якраз буде Лілія, добре? Добре. Добре, Лілія, починаємо, зачинаємо. Пан, єст. Добре. Єст з Іспанії. Хішпанія – це Іспанія, добре, далі. Знаю. Де пан мешка? Добре. Мешкам в Мадриді. Мешка в Мадриді. Мешка то значить прожива, де живе, так? І ми пан звертаємося ввічливо до кого, так? Ну, тому до що я це дивився на уроці, коли було 24 квітня. Так. Я пам'ятаю, ми з вами читали, пам'ятаю. Зараз ми, наприклад, зробимо таку ситуацію. Лілія, візьму в тебе, зараз я тебе позапитую. Остання колонка. Тільки зараз, пані Тетяна, можна нам зузити трохи? Так, звичайно. Так, діалоги можна перелиснути, нам вони не потрібні вже, так? А дивимося колонку. О, дуже дякую. Лілія, і до тебе питання. Якщо, наприклад, я у тебе питаю, де мешкаєш, це буде остання колонка, так?
І ти, наприклад, мені відповідаєш, що ти проживаєш в Римі. Як ти відповіш мені таке речення? Мешка в Римі. Жимі, ти кото «ж» буде йти, так? РЗ, то буде літерка «ж». Жимі, правильно, мешкам в Жимі. Добре. Лілія, а якби тут, якби тебе спросила я, і ти де мешкаш, і, наприклад, ти б жила в Берліні, як би ти відповіла? Там в колоночці дивимося, там Берлін є, так? Тільки нам потрібно сказати, я живу в Берліні. Як скажемо? Мешкам в Берліні. Берліні, правильно. Мешкам в Берліні. Далі, дуже дякую, барзо дякую, Лілія. А зараз давайте з Лілією. Андрій, ну, то така книжка була, бачите, я, така книжка, і там всі були такі назви. Ліна. Зараз Ліною. Так, Ліна, готова? Ліна, якщо я питаю у тебе таке питання, скунд єстеш, так? І, наприклад, ти походженням була б з Германії. Як би ти сказала? Єстем з... Третя колонка зараз, так? Єстем з... Jestem z Niemiec, так, Германія, то як країна, то б німці, так, німці. Jestem z Niemiec, то я, значить, з Niemiec, Германії. Ліна, а якби ти жила в Іспанії, як би ти сказала, що ти з Іспанії? Jestem? Jestem z Hispan. Іспанії. Іспан. Хішпанії, то тільки Хішпанії там, так? Єстем з Хішпанії, добре. Ліна, а якби ти жила в Італії, ти б сказала, я з Італії, як би ти сказала? Єстем з... Італія, помним таке цікаве назва Італії? Нема такого Італія або... Пані Тетяна підказує, так, з Влохи. Як країна, то Італія, Влохи, перша колоночка, бачимо? Назва панства, то країна, так? Влохи – це у нас Італія, так? Італія. І якщо я кажу, що я є з Італії, то єстем з Влох. Така, ну, цікава назва, Влохи – це країна Італія, так? Добре, і остатнє, Ліна, якби я в тебе запитала, скунд єстеш, так? І ти б мені, наприклад, сказала, я з Польщі. Я з Польщі. Як би ти відповіла? Єстем з Польщі. Польські. Польські. Єстем з Польські. Добре. Єстем з Польські. Добре. Трохи собі повспоминали. Поїхали далі. І попросимо пані Тетяну нам трохи далі. Зараз. Ось тут. Ось тут, так. Інтернет зависить. Пані Марино, я перепрошую, якщо ви нас чуєте, що сталося з інтернетом, у вас, напевно, підвисли трішки. Мабуть. Давайте зачекаємо, таке буває, нічого. Зараз пані Марина або перезайде, або зв'язочок відновиться і почнемо далі. Хто бажає, хто вміє гарно читати польською, можливо, хтось десь додатково вчиться, то можете читати те, що ось тут у нас. Так, я бачу, Лілічка тримає ручку. Лілічка, в тебе вімкнути мікрофончик, будь ласка, з радістю. То є моя родина, то є мій отець Андрій і моя мама Кристина. То є твої родичі? Так. А хто то є? То є дядкові. Моя бабця Хелена і мій дядик Станіслав. Чи то є твій брат? Пані Марина, є? Так, то є твій брат Джен. Так, добре. А чуєте мене? Звісно, чуємо, чуємо і бачимо. Так, добре.
А, добре, бо я зайшла, да, з другого. Не знаю, чого комп'ютер виключається. Добре, далі. Так. Угу. Лілічка, вона почала читати, тому продовжуй, Лілічка, тобі пані Марина дозволяє. Так, то є мій брат Джен, а то є моя сестра Марія. Марія, так. Тільки стараємося не сестра, да, англійський тут трохи вибираємо. Сестра, просто сестра, брат, так. Вспоминаємо, що мій – це мій. Моя – це моя сестра, так? А коли у нас, наприклад, і бабушка, і бабуся, і дідусь, то разом вони називаються, будуть зватися дядкові, так? Дядкові. Коли у вас поляки не будуть питати, чи у тебе є бабушка, чи дідусь, у тебе запитають, чи маєш дядкові. Ото буде таке питання, поляки будуть задавати. Добре, я ще раз вспомню, якщо він... Мій брат, то я кажу, що далі там увага, да, ти табличка така, мій. А якщо твій брат, то ми кажемо твій. Мій, твій. Якщо ми беремо якусь дівчинку, так, і ми кажемо, що це моя сестра, то ми кажемо моя сестра, наприклад, да? А то, наприклад, твоя сестра, то я кажу твоя сестра. Так? Якщо ми беремо, наприклад, дитину, дєцько, бо дєцько – то середнього роду по-польськи, я кажу, що це моя дитина, я скажу, що то моє, да? Моє дєцько, а то, наприклад, твоє, твоя дитина, твоє дєцько. І оне – це вони в множині, так? Оне, це вони в множини. Якщо я кажу, то є мої сестри, так, то я кажу моє, мої. А якщо я кажу, чи питаю, наприклад, когось, а то твої сестри, то буде твоє. В множині буде моє, твоє. Воно теж буде співпадати. Бачите, як ми бачимо в середньому роді однини, множина буде мати такі самі форми, як лічба поєдинча в третій особі. Третій особі однини. Записали і поїхали далі. Пані Тетяно, попросимо вас далі нам опустити. Так. І читаємо далі. І зараз ми з вами бачимо нашу погоду. Ми на минулому занятті з вами вчили погоду, так, пам'ятаємо? Так, так, і зараз ви мені, давайте подивимося на ліву колоночку, по лівій стороні, там у нас такі малюнки, і підпишемо зараз, що, де, так, пані Тетяна показує нам, і підпишемо, що, де у нас є. Хто у нас бажаючий, але зараз ми найперше прочитаємо ці слова, а потім вже будемо підписувати, так? Хто хоче, хто бажаючий у нас? Андрійко та Ліля тримають ручку, і ще Арінка, і Ліночка. Обирайте. Так. Ну, давайте, хто ще не читав, я вибачаюсь, тут ходжу. Хто ще не читав у нас? Пані Тетяно, вибирайте. Ну, діалоги Андрійко і Ліля читала, і Арінка, тому я Ліну пропоную. Давайте, давайте. Угу. Перше буде до... дещ. Дещ, так. Друге, ми тільки зараз читаємо там колоночки дещ, слова. Дещ, буч. Так, далі. Буча. Бужа. Ж, не буча, бужа. Бужа. Там не РЗ, то ми читаємо як Ж. Ми ще коли учили ці букви, то ми казали може, так? Оце правило підходить на ці букавки. Бужа, бужа. Далі. Там воно зачитано? Далі. Як читаємо? Слон. Му. Хмури, так? Хмури. Ну, то воно вже у нас є. Так? Хмури. Хмури. Так, далі. Угу. А хмури. Сонч.
Сонце. Добре. Сонце. Сонце. Так. Далі. Сніг. Сніг. Тільки не сніг. Ні-ні-ні-ні. А буде ще, бо там у нас «с» кресочкою. Бачимо, така на горі кресочка. То це вже не буде як «с», це буде як «щ». «Щ». «Сніг». «Сніг». І не «сніг», а «сніг», бо там іде «і», а потім іде «е». «Сніг». «Сніг». Бачимо? Угу. Так, і останнє слово. Без хмура. За хмур. Женя, захмуження. Захмуження. Знову бачимо РЗ, в слові захмуження, бачимо РЗ. І знову ми її читаємо як Ж, так? Так, РЗ читаємо як Ж. Захмуження. Захмуження, то у нас так пасмурно буде. А тепер підписуємо ці образки. Образки – це картинки, да? Картинки. Образки, що у нас є? Ну, перше, у нас є хмурий по лівій стороні, вже воно у нас написано. Хмурий. Там, де у нас буде дощ, так, або гроза, там у нас гроза, як ми скажемо? Бужа. Бужа, правильно, бужа. Далі наступне у нас сонце, ми скажемо як? Сонце, так, сонце, так. Далі? Дещ. Дуже добре. Дещ, дуже добре. Далі? Можна і п'яте. Сніг, так, чую, сніг, хтось каже, так, сніг, і останнє, там, де у нас таке облачно, то там сонечко, сонце вийде, то не вийде, ну, якась така... Я знаю, можна я? Давай, можна. Захмуження. Захмуження, дуже добре, Андрійка, прочитав, захмуження. Не захмурзення, чи якось там ще, ні-ні-ні-ні, захмуження, дуже добре. Тому дуже... ти знаєш, як читати РЗ, це буде Ж. Дуже добре. Я, наприклад, столиці Італії читаю не Рзим, не Рим, а Жим. Жим, дуже добре, дуже добре. А чому я мама засміялася? Мамі дуже дякую, що мама тебе пільнує, вчить, дуже добре. Дуже добре. Так, поїхали далі. Так, поїхали далі. І далі у нас, пані Тетяна, можна нам... Ага, бачимо діалог. Завтра, зараз прочитаємо діалог, де Олівія і мама. Так, бачимо? Так, пані Тетяна нам показує діалог, бачимо діалог. І давайте зараз його прочитаємо. У нас є дві ручки. Так, давай. Відкриваємо дві ручки. А в нас Лілічка тримає ручку та Арінка. Якщо дозволите, то дозволяю. Вмикайте мікрофончики, дівчатка. Так, ну і давайте, дівчатка, хто починає? Тільки там по... фразам, бачите, там хто буде Олівію читати, наприклад, прочитали питання, а мама буде відповідати. І знову Олівія, мама, так? Щоб у вас було так по діалогу. Ну, поїхали. Олівія, мама. Хто читає? Я. Ну, не читає. Давайте. Мамо, в сол ще убрати до школи. Дуже добре, барзо добре, барзо добре. Далі. І мама відповідала нас, хто у нас мама. Не вім, зобач, яка є здесь погода. Але супер читачі, дівчинки, направда, далі. Олівія. Ну, я... зимно і похмурно. Так. Бедзе подав дещ. Падав дещ. Дещ. Бендже падав дещ. Добре, далі йдемо. Угу. То... Мама. Чекай. Так, так.
То жидка погода. Или есть стопни? Так, и тут у нас 15 выскочило, так? А, я тоді на уроці не була, коли було 6. Ага, добре, я... Є 15 стопні. Так, є 15. Стопні. Стопні. І дивіться, стопні – це градуси, да? Стопні, скільки це в нас градусів? 15 градусів, добре. І мама? Повіш, є щільний плащ і теплі бути. І теплі бути. Добре. Убіж єщенний плащ і теплі бути. Добре, мама рада, що треба одіти плащ і теплі бути. Це у нас обув якась. Просівки. Взуття якесь у нас. Добре, і дивимось далі. І вспоминаємо ще, що у нас було на минулому занятті. І дивимося, що у нас на термометрі. Бачимо термометр, так? Переходимо, бачимо термометр. І дивимося на стопні, на градуси. По лівій стороні, там, де у нас червоні циферки, будуть там 30, прям 40 градусів, да, де зараз пані Тетяна показує, прям дуже-дуже у нас гарячо, гляньте, аж 40 градусів там, да? То це ми так кажемо, коли... Дуже гарячо, ми кажемо, yes, горонцо. Горонцо – це жарко, ну така жара, ну так жарко. Горонцо, yes, горонцо. А якщо ще більше повисити температуру, то буде упав. Упав, добре, упав – це коли взагалі така, ну, несносна жара, ну, я не знаю. Це вже буде більше 40, мабуть, да? Або щось таке, то це буде упав. Добре. Ну, а горонце – це жарко. А коли у нас тепло, наприклад, там 15-12 градусів? Мені ну, зараз схоже тепло. Тепло або зимно. Зараз ви мені всі скажете, так? А коли у нас тепло, ще вертаємось, то у нас є тепло, ми кажемо. Є тепло, так? Тепло. Зараз я вам за свою погоду скажу. Хтось у нас кашель, мам. Так, по правій стороні. Тепер переходимо на праву сторону. Там у нас холодно. І коли у нас просто холодно, ми кажемо, є зимно. Зимно. Дивіться, не з перше. Я не кажу зимно. Я кажу ж. Зимно. Є зимно. Так, холодно. А коли вже у нас мороз, мінус 10, мінус 15 і так далі, так далі, так далі, то ми кажемо, є мруз. Мруз, то мороз, да? Мруз, мруз. А тепер дивіться, я скажу, яка у нас сьогодні погода. Діщає, діщає, то сьогодні, да? Діщає, є тепло. Так, сьогодні у моїм краю, по крайній мірі в тим місці, де я проживаю, є тепло. А тепер кожен з вас, давайте по колейці, це значить по очереді, так, по черзі, скажемо, яка у вас погода і іля у вас стопні, і скільки у вас градусів, так? У мене, наприклад, сьогодні, у мене, кстати, 15 стопні, у нас, кстати, так, 15 градусів сьогодні. Ну, давайте, хто перший хоче розказати, у кого яка сьогодні погода, як там жарко, холодно чи тепло і скільки градусів. Ну, давайте. У нас багато ручок, але першою була Ліля. Прошу. Так, так, ага, давайте. Здесь тепло. Здесь есть, есть. Тільки не забуваємо слово есть, так? Здесь есть тепло. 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 Добре, здесь есть тепло. Так, а Ілля стопні? Наприклад, мені там не так прям важно. 10 стопні. 10 стопні. Добре. Діще є тепло, 10 стопні. Дуже добре. Далі, хто у нас далі буде відповідати? Арінка, прошу. Арінка, прошу. Діще є тепло, 13 стопні. 13 стопнів. Дуже добре. Діще є тепло, 13 стопнів. Добре.
Далі хто? Дякую. Ліночко, вмикай мікрофончик. Я підключаюсь з комп'ютера, може ви мене там, якщо що, переключите на комп'ютер. Добре. Гаразд, гаразд. Зараз паралельно підключаюсь, бо я ж... Є чепло, так. Чи наші хмура. Мікрофон. Зараз, зараз, так, мікрофон. Я, так, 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 так. Ага, так. Діше є? Хмуро. Хмури, ага, хмури. Ну, таке захмуження, так? Краще сказати захмуження, бо хмури – то самі хмурки, да? Чому-небудь. А похмурне – це як буде захмуження, так, так? Захмуження. А іле стопні? Іле то скільки? Іле стопні? Наприклад, 8, 10, 15, там, не знаю, скільки. Іле? Як скажемо? Повторіть. 11 градусів, наприклад, я кажу наугад. Наприклад, як ми скажемо 11 градусів? 12, то буде 12. Ну, хай буде 12, 12, а 11 було б 11, так? 11, а, ну, або 12, 100. Добре. Так, хто ще бажаючи, давайте ще когось запитаємо і будемо переходити до наступної. Так, хто ще у нас? О, Захара, давайте Захара послухаємо. Давайте, вмикай мікрофончик. Як буде тепло? Тепло? Тепло, так і буде. Єс, тепло. Сьогодні тепло і ми кажемо дішай, бо дішай то сьогодні, так? Дішай, єс, тепло. Тепло. Так, а скільки градусів, Захар? Наприклад. Приблизно, скажи. Приблизно. А як ми, наприклад, 14, скажімо, градусів? Наприклад, мені ж так не так. Захар, що? Чому зависли? А в нього вимкнулося відео чомусь, але ми повинні його чути. Ні, мікрофон. Я тут. Тут? Більше 10 трохи. Як, скажімо, є сьогодні? 14 градусів. Діще є тепло, так? І 14, як кажемо? Чтернаще, так? Чтернаще стопні. Чтернаще стопні, то 14 градусів. Чтернаще стопні. Добре. Зараз ми на цим з вами з погодою трошечки. Можна ще я, будь ласка? Добре, давай, Андрійку, давай, Андрійку. Так, розкажи, яка сьогодні у тебе погода і скільки градусів? У мене захмуження. Захмуження, так. Навіть блакитного сонця, блакитного неба не видно. Just, 10. А як буде по-польськи або? Альбо. Альбо. 14, або 14 стопні. Стопні. Дуже добре. Або 14 стопні. Дуже добре. Дуже дякую. І далі переходимо. У нас ще там є... Так, так, у нас ще 5 хвилин. Переходимо до наступної нашої теми. І пані Тетяна, я попрошу відкрити, там написано буде такий плакат з коментарями, так? Така назва буде бич, плакат. Угу, зараз відшукаю. Так, добре, добре. Є плакат з погодою, а є... Ні, не погода, там було перше, яке перше йде. Погоду трохи ми вже побалакали. Так, і другий там є такий плакат буде. І зараз ми з вами переходимо. Бич. Будемо з вами вчити часовні дієслово бути. Так, бути. Якщо ви вчите англійську, ви знаєте, що там є таке дієслово to be. Помните таке дієслово to be? Бути. Да, а у польській мові це буде бич. Ну, власне, ну і так. І зараз ми будемо вчити те дієслово о. І пані Тетяна нам відкрила. Бич. Бачите, це дієслово бути. Так само, як англійське to be,
Воно буде таке саме в значенні перекладатися «бути», але по-польськи воно буде мати свої форми. Так само, як в англійській «I am», ви кажете «я є», так? «Ти є», «you are», якщо ми будемо порівнювати з англійською. А по-польськи, для того, щоб сказати я є, наприклад, учень, так? Я є, або вчитель, я є, то буде форма, бачимо по лівій колонці, лічба там, де у нас ліва сторона, «єстем», і в дужках у вас написано «я», і потім червоними лініями «єстем». «Єстем» – то вже значить «я є». І коли ми хочемо сказати «я є вчитель», да, «я вчитель», ми вже «я» можемо не казати, а просто кажемо «єстем», «єстем», «я є». Якщо, наприклад, ти є вчителем, так, то ми кажемо «єстеш». Бачимо? «Єстеш». Він, наприклад, він є вчитель, он або пан, так, пан. Ми кажемо «єст», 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 так, записуємо всі слова. І дуже подібно «она», «она» теж у нас буде мати таку саму форму «єст». Вона є викладачем, вчителькою, зараз Ліля, «она єст». І так само для середнього роду «оно», «воно», так, «воно», наприклад, «вікно є біле», так, «біле є вікно», «вікно є біле». Оно, бо це вікно оно, да, воно, оно єст, єст. Така сама буде форма єст. Я знаю, яка буква дуже рідко використовується у польській мові. Яка? Думаю, найрідше це буква ж. Ж, ну використовується, ну часами так, а так рідко, так, рідко. Ліліана, так, ти підняла ручку, дякую, Андрійка. Що, Ліліана? У мене завжди оце слово «єст» путається як «їсти». Ні, «їсти» то буде трохи по-іному так, то буде «єщі», то там буде «єщі», «єщі». Трохи перед там польським буде от ці такі шипляті. Але я звикаю. Так, думаю, поїхали далі. Ми ж вам сказали тільки однину. І ще раз повторяємо. Я є, єстем. Ти є. Єстеш, він є, єст, вона є, єст, оно є, воно є, оно єст. Переїжджаємо тепер зараз на праву сторону, де наша колоночка, і там буде множина, лічба много. Ми з вами українці, так? І ми скажемо єстешми, так? Ми є українці, єстешми, так? Ви, наприклад, ви вчили мої учні, так? Єстеще. Ви є учнями і ви є єстеще. А тепер ми коли кажемо вони, пам'ятаєте, ми з вами казали «оні» і «оне», розподіляли. Якщо у нас є чоловік, серед усіх, то це буде «оні». А якщо у нас нема чоловіків, у нас там діти, жінки, і всі, все, що у нас не живого роду, то все буде це «оне». Але буде така сама форма для «оні» і «оне». Форма буде «вони є», як ми кажуть, так? «Вони є лікарями», «вони є вчителями», «вони є». Буде форма «соу», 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 так? «Соу». Так. Так, і ще раз, множина. Ми з вами єстешми, ви єстеще, вони, десь там вони, так, десь, хто там ходить, десь вони, сон, так. Записали ці всі форми, бо дуже-дуже нам будуть потрібні такі форми, коли ми будемо якісь робити речення, якісь слова, і так далі робити, то запам'ятовуємо обов'язково цей часовник дієслово «бути», «бич», «бути». Я пам'ятаю, ми це писали. Добре, супер, добре, дуже добре.
Так, у нас там трохи ще мало часу. А я так. Знаю, як в назві якого міста є таке польське слово «бич». Знаєте, в якого українського міста? Якого? В якому я проживаю? Дрогобич. Дрогобич, дуже добре, так, Дрогобич, так, супер. Пішли далі, і в нас, пані Тетяна, ще минутка-дві є хвилька, чи ні? Звичайно, так, є. Далі опускатися, чи інше є? Ні, інше. Зараз ми відкриємо вордовський формат, там буде нове, так? Добре. Нове. Ми сьогодні вчимо з вами багато таких нових слів. І це буде ваша домова праця, так? Пані Тетяно, ну я потім скажу, пані Тетяно. Трішки збільшити. Так, збільшити. І дивимося, сьогодні ми з вами будемо вчити прикметники, коли ми описуємо особу. Якщо особа та висока, низька, молода, стара, весела, чи наоборот смутна якась, так? Коли ми описуємо особу, так? І бачимо, якраз дуже добре нам пані Тетяна зробила, що розбила нашу сторінку на такі дві колонки. І дивимося, у нас є такі з вами пазли, які розбиті. Бачимо? І їх ми з вами збираємо, соєдиняємо, так? Але вони у нас різні, ми їх з'єднали, але вони у нас будуть різні значення показувати. І дивимося. Тей по лівій стороні. Зараз дивимося ліву сторону. Бачимо пазли там, де мужчина такий, чоловік, так? Який чоловік такий цікавий, красивий, такий інтелігентний, так? Пані Тетяна нам показує в такому чистому вбранню, да, в чистій рубашці, так? То на такого, хто у нас красивий, ми можемо сказати ладний, красивий. Такий, хороший, да? Ладний. Так, і зараз будемо другу колоночку дивитися, пазла того. Хтось у нас, бачимо, той чоловік такий страшний, такий, фу, такий він якийсь, ну, неприятний, знаєте, такий прямо, поганий. Так, Лілія, ти тягнеш ручку. Бжидкий. Бжидкий, дуже добре, бжидкий. Пишіть собі в зошити, так, якось там будете сива перекладати, що собі пишіть, так, перекладайте, або там якось стрілочками зробите. Бжидкий, то значить такий фуст, ну такий недобрий, поганий, такий, визиває такий якийсь негатив, так, бжидкий. Добре, поїхали другий пас, там у нас вам дитинка, так, дитинка по лівій стороні, так. Що ми можемо на ту дитинку? Який сказати прикметник із усіх, що у нас так, щоб ми знали? Лілія? Малий, да? Малий. Бачимо, як пишемо слово «малий», воно буде по правій стороні, пані Тетяна нам показує. Малий, маленький. І... Протилежне слово от малого, бачимо в ваших пазлах, буде, Лілія? Дуже. Бачимо, там такий чоловік, дуже, тобто маленька дитинка і дуже чоловік. Слово дуже, пані Тетяна нам показує. Дуже. Добре? Дуже. Великий. Так, великий. Так. Дуже. Далі, наступний пазл. У вас, бачите, там баскетболіст. Так, він тримав м'яч. Так, кстати, по-польськи м'яч буде півка. Півка. Так, він тримає м'яч. Він у нас високий. Як скажемо, високий? Високий. Високий, дуже подібно, як і в українській. Бачимо, високий. Тільки запам'ятайте, в прикметниках ніколи польської мови ми на кінці не кажемо «й», як в українській. Ми кажемо «високий», «зелений», «червоний». В польській мові нема цього «й». В польській мові буде «високі», «червони». І чуєте, я не кажу звук «й». Його не існує в польській мові. А «високий» ми сказали, а «низенький»? «Молодий». Низький, низенький. Дуже подібно так, як і український. Низький, так, дуже добре. Низький. І далі ваша, так, пані Тетяна показує, дякую. І дивіться, останні слова, які у нас залишились, і бачимо там пазл трохи-трохи там нижче.
то буде ваша домова праця. Вам, пані Тетяна, скине домову працю, і це буде ваше домашнє завдання, і ще я там кое-що додам. І тепер дивимося по лівій стороні, там у вас така йде колоночка з трьома табличками, бачимо? Який, яка посерединки і яке. Це у нас роди пішли, жіночий рід, чоловічий і середній. Так, як ми определяємо, який то рід? Якщо який, наприклад, пані Тетяна зараз показує вам, це у нас який буде чоловічий рід, там десь собі пишіть, так? Чоловічий рід, у нас буде на питання відповідати який, так? І дивіться, у вас написано який, бжиткий, мауи, високі, груби, молоди, смутни, здроби, ладни, дужи. Побачила, яка закономірність? Які у нас будуть букви на кінці стояти в чоловічому роді? Або і, або ви. Так? Значить, запам'ятаємо. Прикметнику. Коли ми описуємо особу веселий, смутний, високий, низький і так далі, в чоловічому роді буде дві кінцівки – або «и», або «і». «І» буде тоді, коли у нас перед «і» буде стояти «к». Гляньте на слово, наприклад, «бжиткі» і «високі». Бачите? Там, де у нас «к», після «к» всіда піде буковка «і». А в інших випадках буде «и». Дуже ладний, здоровий, смутний, молодий, грубий і так далі, і так далі. Друга колоночка у вас буде жіночий рід. Яка? Не дуже просто. У вас питання закінчується на «а». Яка? Ну, то й відповідь у вас буде закінчуватись на «а». Бжитка. Якщо у вас наступне слово було в чоловічому роді «мауи», то вона маленька, як скажемо? Мауа. Правильно. Якщо він високий хлопчик, а дівчинка висока, і так далі, так далі, так далі. У вас буде кінцівка «а». І третя колоночка, там, де у вас середній рід, буде кінцівка «е». Яка дитина, яке дєцько? Бжитке. Ну, таке, так? Недобре, бжитке. Якщо у нас мала дитина, дєцько, то воно... О, вікно, наприклад, візьмемо вікно. Оно, вікно. Мауе. Е. У вас кінцівка буде «е», в середньому роді буде кінцівка «е». Якщо ми беремо, наприклад, останнє слово там, де «дуже», «велике вікно», як ми скажемо «велике вікно»? Дуже. Дуже окно, правильно? Дуже. Так, і ваша домова праця зробить цю колоночку, добре? Добре? Стараємося зрозуміти, якщо буде дуже-дуже тяжко, то ми, звичайно, на занятті будемо все це опрацьовувати і будемо перевіряти. Добре? На сьогодні то все. Дуже дякую вам за сьогоднішню нашу зустріч. Буду чекати на понеділок наступний. Заняття домова праця вам трохи пізніше буде, пані Тетяна. Я вишлю пані Тетяну, надішлю, а пані Тетяна вам вилежу, так? Так, так. Перевіряйте свої зошити. Я ще якусь знайду вам якийсь мультик, щоб ви подивились. Добре, або вже якесь кіно, я вам буду якісь такі уривки з фільмів давати якихось, добре? Ну і будемо вчити далі і далі. Добре? Добре. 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 Я вам дуже дякую, дякую. Життя вам доброго вечора, нас хороших вихідних і наступних днів, щоб у вас все було добре. Дуже вам дякую і буду чекати на наступне наше заняття. Дуже дякую. До побачення! До побачення! Дуже дякую. І пані Марині, і вам, дорогі учасники, дуже всім дякую. Було з вами дуже цікаво. Долучайтесь на наші наступні заняття. Гарного дня! Па! Па!